З 19 по 20 березня 2018 року на сцені Національної опери України імені Тараса Григоровича Шевченка за підтримки Міністерства культури України та Київської державної адміністрації пройшов 4-й міжнародний юнацький конкурс-фестиваль класичного танцю «Гран-прі Київ-2018». Гала-концерт та нагородження переможців відбулися 21 березня. Гран-прі конкурсу фестивалю отримала наша співвітчизниця – харків'янка Анастасія Міліченко. Це огромний опыт, це майстер-класи, це робота з лучшими педагогами, це нові якісь приємні знайомства, зустрічі. Конечно же, это усовершенствование каких-то своих навыков в балете, какое-то развитие. Організаторами заходу виступили благодійний фонд об'єднання світових культур United World Cultures Foundation та директор конкурсу фестивалю, народний артист України, художній керівник Київського державного хореографічного училища Нобухіро Терада. Ну, знаете, сегодня, я считаю, в Украине большой балетный праздник. Во-первых, к нам этому году приехали из 9 стран мира. И, конечно, участники были очень сильные. И больше всего я горжусь, и для меня очень большая радость, что в этом году гран-при получила украинка. Кто помогает нашему конкурсу, они действительно искренне любят Украину. И украинских талантливых молодых артистов. Цей фестиваль, конкурс проводиться з метою популяризації балету в Україні та світі. Мета також цього конкурсу є виявити нові талановиті імена, щоб дати їм першу щаблину для подальшого їхнього зросту професійного. У конкурсі взяли участь близько 70 юнаків та дівчат з Іспанії, Норвегії, Німеччини, Туреччини, Японії, Південної Кореї, США та України. До складу журі фестивалю входять артисти балету зі світовими іменами, а саме Володимир Малахов, Мічіко Терада, Ігор Мамонов, Адам Манукян та інші. З кожним роком конкурс все більше і більше росте, і більше з'являється молодих талантів, які дійсно можуть украсити сцени любых театров мира. И, ну, это же мы понимаем, что это еще ученики, да, и у них еще будущее впереди. Из-за этого для нас состоит дело в том, чтобы больше давать им возможности быть на сцене, танцевать, знакомиться с новыми конкурсантами иностранными, чтобы был какой-то контакт, для того, чтобы потом могли наладиться какие-то связи. Міжнародний конкурс об'єднує молодих талантів з усього світу. Дає їм шанс проявити себе та показати свої таланти широкому загалу. Ми отримали колосальний досвід від чудових викладачів. Цей конкурс об'єднує відомих танцівників з багатьох країн світу. Les jours passent, mais ça ne compte pas, j'ai tant de mal à vivre. De ce parfum si différent du tien. Pire, j'ai compté chaque minute qui me retient à elle, comme si j'étais.